Ну і ось, після попереднього огляду, коли ми з вами поринули в серце наше, в локацію «Мій сервіс», я нашим глядачам показав, що у нас є зібрані вже українські отамани, до нас прилітає замовлення від нашого підписника. Він каже: «Я у вас бачу Мотор-Січ МС-12ДЄ. Зробіть мені хвилинку довіри, я хочу собі перед святами зробити новорічний подарунок, хоч трохи зробити собі ось таку подарункову емоцію». Ну, а ми для наших підписників саме зараз даримо безкоштовну доставку і ось цю емоцію. Тобто ми покажемо, як виглядає мотоблочок, ми зараз його запустимо, перевіримо, це буде цікаво. І нагадаю, що цих мотоблочків залишилось вже мало. Хто бажає встигнути, будь ласка, до нового року буде і гарна пропозиція, і безкоштовна доставка. Ну, а саме зараз для нашого підписника, я отак от трохи його підвину, я покажу вам і познайомлю вас з українським мотоблоком «Отаманом Мотор-Січ МС-12ДЄ». Відразу хочу показати комплектацію, тобто іде керівництво, ЗІП, лічка для заливання мастила. Ну і починаю знайомство з мотоблочком. За серце встановлений потужний дизельний двигун від виробника Вейма потужністю 12 кінських сил, об'єм 456 сантиметрів кубічних. Ну і хочу відразу показати, тому що був у нас запит, хочу показати, що встановлений з'ємний циліндр. Я думаю, вам зараз це буде видно. Тобто знімається вверх, як на тракторі Т-40 або Дивишонки. Дуже зручно для сервісу. Відразу давай покажемо серійний номер, тому як це є хвилиночка довіри. Нагадаю, наш підписник знаходиться у Львівській області і чекає собі ось цей мотоблочок. І серійний номер, будь ласка, мотоблочка. Мотоблочок пройшов передпродажну підготовочку. Ми його зібрали, влили в двигун дизельне мастило 10W40, в редуктор 80W90. Надалі перевірили, запустили. Коли отримаєте мотоблочок, у фільтр сюди долийте отут мастила трохи, і буде взагалі пісня. Мотоблочок дуже добрий. Мотоблочок поєднаний з коробкою 4+2. Коробка має бортові редуктори. Ось вони. Коробка має повноцінний диференціал. Коробка має блокування диференціалу. Коробка має вмикаємий і вимикаємий вал відбору потужності, кількість обертів 1000 обертів за хвилину. Коли ми встановлюємо сюди активну фрезу, саме цей мотоблочок і розроблений для того, щоб працювати з активною фрезою, кількість обертів на фрезі до 300 оборотів за хвилину. 12 колеса. У нас був запит, людина запитувала, а чому мотоблочок з фрезою працює ось в такому положенні, тобто двигун стоїть доверху. Тому що, шановні, дам вам відповідь, ось ці мотоблоки спочатку розроблялись на 8-х колищатках, потім перейшли на 10-ті, потім на 12-ті. В майбутньому ми планували їх встановлювати на 16-ті. Можливо, так і буде. Можливо, з цього мотоблочка з'явиться трактор 4х4. Це все майбутнє, але після нашої з вами перемоги. Ну, а саме зараз, ладно, хвилиночка довіри для нашого підписника українського мотоблоку Мотор-Січ. Дивіться, стоп двигуна вниз, нейтралічка. Хочу відразу показати, наскільки ж зручно тут перемикаються всі швидкості. Коробка дуже гарно зроблена, аналогів я ще не бачив. По функціоналу є багато мотоблоків, але по надійності це дійсно топчик. Оберти ось так. Дивіться, вижимаю декомпресор. Хочу показати, дивіться, як Вейма. На оригінальній техніці завжди вигравирована, вилита Вейма. Ну і давайте подивимось, як наша Веймочка буде запускатись. Дивіться, як відгукується двигун. Послухайте, як шипоче. Дизельна техніка Вейма. Ну і що я роблю? Вижимаю щеплення. Вмикаю першу, давайте трохи від'їду. Тепер, так, не доключив і поїхали. Ну. Отамане, бачите, однією рукою, дійсно без фрези двигун переважує. Але цей мотоблок розрахований для того, щоб працювати з активним навісним обладнанням. Дивіться, вмикаю блокування. І зараз уже так
не потанцюєш. Але тягове зусилля ще більше стає. І назад. Ну, шановні, ось такий отаманчик. Дивіться, щоб його заглушити. Ось так. Ось такий отаманчик буде відправлятись у Львівську область. Шановні, Новий рік, зробіть собі свято. Ну, а ми від себе даруємо безкоштовну доставку, даруємо подарункову карту і буде ще багато цікавого. Ну, а від вас, шановні підписники, хочу почути, наскільки ж надійна, наскільки для вас приваблива техніка від українського виробника Мотор Січ. Давайте поспілкуємось. Ну і всіх з прийдешніми святами, бережіть себе. Дякую, що ви з нами.